У рамках п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги хмельницький клуб «Поділля» зіграв з кременчуцьким «Кременем». Це був третій домашній матч «Подолян» і перший, на який треба було придбати квиток. Біля кас фанати професійного футболу вишукувалися в черги. Багато з них на матчі «Поділля» в Хмельницькому приходять регулярно. Приходимо втретє, ось з дітьми. Кожного разу вболіваємо, коли у нас відбувається матч. Цікаво дивитися, як грають наші футболісти, болівати за них і дивитися, як грають професіональні футболісти. Я ходжу на кожен матч. Я в футбол сам граю і мені подобається. Атмосфера сама ця футбольна повернулася в Хмельницькому, це я вважаю дуже гарно. Я люблю футбол. З дитинства, з 57-го року. Я постійний вболівальник Хмельницького Поділля, хоча військовий і давно тут служу, але люблю футбол, сам грав в футбол і люблю Поділля. І мені дуже сподобалося, що Поділля знову повернулася в професійну лігу. Я не пропускаю ні одного матча команди Поділля. Я хожу на футбол 4-го класу. То які ваші прогнози на цей матч? Виграш, як завжди. Для одних Поділля команда улюблена, для інших – зразкова. Команда Поділля для мене є прикладом, тому що мій тренер є тренером команди, яка зараз буде грати. І я вирішив прийти поболівати за них. З самого початку матч між Хмельницьким Поділлям і Кременчуцьким Кременем прикув увагу глядачів. Команди почергово створювали небезпечні моменти біля воріт, та реалізувати влучання не вдавалося жодній із них. Перший гол у цій зустрічі забили гравці Кременя на 43-й хвилині першого тайму. На перерву футболісти пішли з рахунком 1-0. Друга частина матчу була не менш напружена. За 5 хвилин до кінця гри Кремінь подвоїв рахунок. У підсумку матч між Хмельницьким Поділлям і Кременчуцьким Кременем закінчився з рахунком 0-2 на користь Кременя.